Північно-корейські дрони тим часом перетнули кордон з Південною Кореєю, повідомляє про це агентство Yonhap. У Сеулі зазначають, що на перехоплення піднято винищувачі та ударні гвинтокрили. По дронах КНДР було здійснено попереджувальний вогонь. І також повідомляється про падіння південнокорейського штурмовика у прикордонній провінції Канвондо. Обидва пілоти літака врятувалися. Чи пов'язана аварія з діями КНДР, наразі невідомо.